Знаєте, якщо звернутися взагалі до символізму, якщо всі знають, що це називається пістолет, вірно? І дуже якось схоже, що зараз ми заправляємо все цим в свої автомобілі, з дещо інших пістолетів і автоматів бувають людей. Давайте, може, ми цей пістолет заправимо, чи допоможе він нам захищати нашу країну? А? На жаль. На жаль, не може. От давайте ми їм так залишимо. Ні, тільки... Як бачимо, щось ці тільки... пістолети тільки заряджати будуть. У нас не виходить. Тільки дизельні будуть завлазити. Хоча, в принципі, з точки зору аналогії, мало б бути щось спільне. Однак... Поки що у Росії, видно, є лише такі автомати, якими можна вбивати. А це якесь подобіє.